Компанія Fossibot, яка до недавніх часів випускала виключно якісні зарядні станції, представила свій новий, вже третій за рахунком, захищений смартфон, який назвала Fossibot F101 Pro. З назви зрозуміло, що це покращена версія найпершої моделі компанії F101. А огляд Fossibot F101, до речі, є на моєму каналі, раджу переглянути. Fossibot F101 Pro отримав дуже схожий з первістком дизайн, проте все ж зазнав досить помітних змін. Найголовніша візуальна зміна – це додатковий круглий дисплей на задній частині, де раніше розміщувався динамік. На цей дисплей можна виводити додаткову інформацію зі смартфону, переглядати оповіщення, не розблоковуючи сам телефон, робити селфі, дивитись погоду і інформацію про смартфон. Коротше кажучи, цей дисплей працює як смарт-годинник, але в смартфоні, а не на руці. Звісно ж, як і кожен поважаючий себе захищений телефон, Fossibot F101 Pro отримав ступінь захисту IP68 і IP69K. Стандарт IP68 означає, що пристрій повністю захищений від води та пилу. Він може витримувати занурення у воду на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин. Це гарантує, що пристрій буде працювати надійно та безпечно навіть при зануренні або потраплянні у воду. Серцем новинки стане бюджетний 8-ядерний процесор MTK8788 або Helio P60. Це далеко не новий, але перевірений часом процесор, який точно підходить до супербюджетників і зможе забезпечити швидкість в іграх, таких як Call of Duty Mobile або PUBG. Оперативної пам'яті у смартфоні буде цілих 8 ГБ, плюс ще на 7 ГБ можна розширити оперативку віртуально за рахунок постійної пам'яті, якої, до речі, у смартфоні буде 128 ГБ. Головна камера отримає сенсор на 24 мегапікселі. Це в наш час не так і багато, хоча у бюджетних смартфонах камера далеко не головне, як на мене. Також на задній частині буде додаткова камера для макро на 5 мегапікселів. Фронтальна камера заявлена на 8 мегапікселів, якої, думаю, буде цілком достатньо для відеодзвінків. Fossibot F101 Pro 100% підійде для консервативних користувачів, які звикли до смартфонів зі звичним прямокутним екраном, без вирізів під фронталку і без заокруглень в кутах. Плюс нова модель буде така ж компактна, як F101, з діагоналлю екрану 5,5 дюймів та роздільною здатністю 1440 на 720 пікселів. Акумулятор є однією з найважливіших частин смартфона та має велику вагу при виборі пристрою. Якщо ви любите подорожувати або часто перебуваєте в дорозі, акумулятор ємністю 10600 мАч стане незамінним помічником. Нова модель також отримає чіп NFC, чим точно розширить кількість бажаючих придбати телефон. Про сканер відбитків пальців також не забули. За роботу софту відповідає свіжий 13-й Android. І найцікавіше, скільки ж коштуватиме новинка. З 11 по 17 листопада смартфон Fossibot F101 Pro можна буде придбати на AliExpress всього за 99 баксів. Тож краще робити покупку в перший день, поки будуть в наявності акційні телефони. Плюс на честь Всесвітнього дня шопінгу будуть додаткові купони від AliExpress. Посилання в описі. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей. Thank you.